Тож вітаю! Гарне еспресо, міцне, насичене, приємне або суперове лате, яке ми зараз теж приготуємо. Це, звісно, повинно бути в кожного вдома. Тож гарна кавоварочка повинна бути. То сьогодні розповім, які кавоварки маю в наявності. Отакий великий асортимент. Розповім про кожну, яка підійде для вас, для будь-якого користувача і любителя кави. Раночком могли зробити отаке суперове еспресо з високою пінкою, міцне, насичене або лате, яке можна приготувати одним натисканням кнопочки. Або отаке капучино, приємне, бархатне, яке вам подарує і м'якість молока, і приємну кавову гірчинку. Просто кожного ранку. Давайте почнемо. Швиденько, якщо по брендам, бренди DeLonghi – це прості надійні кавомашини з нормальною якістю кави, які варто придбати. Це гарний вибір в своєму ціновому діапазоні. Seiko Philips. Сучасні, мені здається, якість вже не та. Є трохи старші по часу, там ще більш-менш якість старого Seiko існує. Siemens, чесно кажучи, теж якість в них не дуже. Це бюджетні кавомашини, звісно так. То, що вартує уваги, це Меліта, Нівона, Юра. Ці бренди являються кавоварками для кавоманів. Це значить, що ці машинки варять суперову каву, але часто для себе потребують уваги. Це відноситься більшою частиною до Меліт, Нівон і Мілі. Там треба обов'язково ретельно мити заварну систему. Як Юра, роблять користування максимально простим. Там заварний блок, скажімо так, теоретично нез'ємний, але, звісно, зняти його можна будь-кому. І вони без миття блоку ходять досить довго. З півроку так точно, можливо рік, то на ваш смак. Тобто вважайте, що півроку-рік без миття заварника. Але Юра, звісно, дорожчі. А ми почнемо сьогоднішнє відео з бюджетного сегменту, де всі машинки подивимося, я розповім про кожну. А ви можете для себе обрати, яка вам краще підійде. Де варіант зекономити і доглядати за кавомашиною, де трохи додати і користуватись безпроблемно руками. Або, може, ви кавоман і хочете пити суперову каву, тонкі відтіночки, це пізніше. Тож, починаємо з бюджету. Хай буде в нас початок з Seiko кавомашин. Все починається з Seiko Cinti. Ця кавомашинка у нас 10-го року. Вона готує просто каву. Класична Seiko, 4000 ціна, просто натискаєте кнопочку. Але з часом в них бувають проблеми з дисплейчиком, з підсвіткою. В цій є плюс, корпус теж має сліди використання. Такі металеві панелі, трошки не ідеальні, скажімо так. Каву готує вона середньо. Далі в нас дві пікабаріста або з кнопочним керуванням, або з сенсорним керуванням. Це такі більш осучаснені модельки. На ціночках ви бачите куточку рік, а це пробіг. 16 рік 8000 і 20 рік 5000. Це вже машини, там є якість Seiko стала не такою максимальною, як могла би бути, бо ці моделі спочатку стали, придбав їх Philips голландський, а потім голландський Philips придбали китайці. Уявіть собі, що стається з якістю. Ці модельки ще з голландської епохи, то, в принципі, ці машини готують краще, ніж будь-який сучасний Philips. Тут кольоровий великий сенсорний дисплейчик, тут невеличкий дисплейчик і кнопочки керування. Автолате, автокапучино одним натисканням, американо, еспресо. Каву варить нормальну середню. Заварний блок треба мити раз на тиждень, раз на 2 тижні. Це моя рекомендація. Далі по Seiko, давайте такий класичний Excelsis. Це моделі, які ще є Seiko класичними. Тобто воно з великої кількості дорогих запчастин, міцна металева рама, тут сенсорне керування, кольоровий дисплейчик. 10 тисяч ціна, 14 рік, або в сріблястому кольорі в нас є 15-го року. Такі модельки. Для тих, хто полюбляє такий потужний, міцний дизайн, але, звісно, каварочка вже 11 років, і буває, з часом будуть потребувати до себе уваги. Потім Seiko Grand Barista, топ-модель технологій Seiko на всі часи. Цю модель розробляли ще інженери Seiko, і
І аби не оці переходи компанії, ця модель отримала б свій розвиток і стала б суперкрутою. І, можливо, на її базі робили б інші моделі, бо вона існує в одному екземплярі. Багато чого тут є, але конструкція досить складна. 15 рік, 23 тисячі пробігу. Є. Так, давайте наступні на Сіменси. Сіменси – це кавомашини з середньою якістю, які боються перепадів напругу. Це модель EQ6, яка, в принципі, нормально себе рекомендує, але варто розуміти, що вона здешевлена, теж конструкційно. Не страшно, але, DeLonghi буде на голову надійніше. Це ми далі вже точно про це поспілкуємося. Тож Siemens. 18 рік 6800 і 16 рік 6500. Модельки з автолати автокапучино. Тут в нас буде невеличкий дисплейчик і навколо нього кольорові кнопочки. Тобто ця панель сенсорна. Тобто сенсорна кавомашина. Ціна якраз із-за того, що ці моделі досить слабонадійні, скажімо так, то вони і є дешеві. Далі ми переходимо до DeLonghi. DeLonghi – це якраз той вибір, який варто обрати в недорогому сегменті, бо ми отримаємо надійні кавомашини з недорогим ремонтом, якщо щось стається, і простим обслуговуванням. Заварний блок DeLonghi на всіх кавомашинах знаходиться за бачком з водою. Отак він дістається, бачочок. Відкриваємо дверку, натискаємо дві кнопочки, знімаємо заварничок. Він на собі збирає мінімум кави, його достатньо мити раз на декілька місяців навіть, можливо рідше. Плюс тільки одне чищення – це декальцинація, які будуть просити ці машини. По модифікаціях, давайте, все починається з Magnifica S, яка є моделлю з ручним капучинатором, кнопочками Americano Espresso, 2 Americano 2 Espresso, крутілка міцності і тільки одне чищення, декальцинацію, яка вона вам засвітить, коли треба зробити цю очистку. В бачок додамо хімію, яка 50 гривень на одну промивку коштує, і це так то все. А так натискаєте кнопочку і отримаєте нормальну середню каву з цієї машинки, натискання за натисканням. Так, ця машинка 21-го року 8 тисяч пробігу, потім є 24-го року 1000 пробігу, є в білому кольорі 21-го року 2000 пробігу і є модель Authentica. Вона має більш компактний дизайн за рахунок того, що бочок знаходиться ззаді кавомашинки. Але з бонусів тут додана у нас функція великої чашки просто кави і допіл. Надміцна, гарна кава, якщо ви хочете швидко собі отримати одним натисканням супернапій. Так, ці модельки в нас без автоматичної системи. Давайте тепер з молочною системою. Моделька Primadonna S, вона у нас 12-го року, 20 тисяч пробігу. Тобто досить великий пробіг, досить такий солідний рік, 8 тисяч ціна. Все працює нормально, але варто розуміти, що, звісно, не як нова. Чому? Бо в машині є механічні частинки, які з часом знашуються, плюс є заварний блок, скажімо так, пластикова деталь, яка варить вам каву. Він з часом отримує на собі невеличкі подряпинки, які будуть вам давати не максимальний смак кави. То варто розуміти, чому ця машинка дешевша. А так, сенсорне керування, автолати, автокапучино. Такий стандартний набір, плюс підігрів чашочок. Так, далі. Моделька Magnifica S. Верніш, Magnifica S Cappuccino. Ця моделька з готуванням молочного напою одним натисканням на цю кнопочку. Espresso Americano теж одним натисканням. Має налаштування міцності. Міцність виставляється глобально на всі напої. В цьому є основне здешевлення, дисплейчик і то саме по об'єму порції. Тобто ви можете собі тільки на дві ці кнопочки налаштувати об'єм. Тобто, по суті, дві кнопки готування кави. Моделька 15-го року, 11 тисяч пробігу, 9 тисяч її ціна. Наступна у нас Authentica Cappuccino. 22 рік, 12 тисяч її ціна. Ця моделька була після серйозного ремонту, тому, в принципі, ця ціна трохи дешевша, ніж могла би бути, скажімо так. В цій моделі вже є лате капучино, лате макіато.
От. І, в принципі, новий молочник може бути на кожній, тут він новий. Далі йдемо. Дві модельки з сучасного покоління. Сучасне покоління – це значить, що стає отакий гулкий корпус, там здешевлений пластик, Magnifica Start називаються ці моделі. Тут носик пластиковий здешевлений. Коротше кажучи, здешевлені пластикові панелі, плюс сенсор теж більш економний. І молочник теж, якщо ви звернете увагу, він теж такої більш економної конструкції, скажімо так. От, механіка в цих машинах лишилась майже вся ідентична, як в більш дорогих серіях. Тож 24 рік, 1000 пробігу, 15 тисяч ціна, і 24 рік, 3000 пробігу, 14 тисяч ціна. Далі йдемо. Моделька, де нічого не здешевлено. Це динаміка. Тут є українська мова, конкретно на цій версії, не на всіх, скажу чесно, вона є. Лате капучино одним натисканням, налаштування міцності індивідуальне на кожен напій, зрозумілий дисплейчик і дуже багато напоїв. Як то і допіо, і лате, і капучино, то і навіть еспресо макіато чи флет вайт, по-моєму. От. Все, що треба, все є. Так, ця машинка 18-го року, 11 тисяч пробігу, 13500. І ще один екземпляр 20-го року, 3000 пробігу, 14500. Це отака золота середина, тобто всі нормальні, скажімо так, всі технології DeLonghi без здешевлення є в цих машинах. Тобто от їх можна явно рекомендувати як кавомашина для дому, для лате капучино на довгі роки. Потім такі самі, тільки з кольоровими дисплейчиками. Це моделька Dynamica Plus. Або 22 рік, 2000 пробігу, 19 тисяч ціна. Сенсорний кольоровий дисплейчик, де ви як на телефоні запускаєте готування. Або така версія, 20 рік, 5000 пробігу, 15 тисяч ціна. Тут на цій машині плата з трохи іншою каваркою, тому вона, якщо ми її вимикаємо, вона промилась, потухла, за 30 секунд запуститься заново. Це вирішується легко, ззаді машини основний вимикач. Тобто натиснули, вона промилась, потухла, вимкнули живлення. Все, по-іншому питань до цієї машини немає. Далі у нас краса така Primadonna S Evo 18-го року, 1000 пробігу в гарному стані. Теж купа всяких напоїв, отаке сенсорна панель керування, підігрів чашочок. Для тих, хто полюбляє іменно металевий корпус, блискучий, гарний. От, нову решіточку додав. Ця машина дуже гарний вибір. Тобто, з мінусів, от, якщо ви побачите, там в кінці її трохи зачепило. Оцей виступ є. От. По-іншому панелі гарні, корпус гарний. Видно, що кавомашина в житті не працювала, так і є. Внутрішні деталі відповідають цьому пробігу на 100%. Ну а далі йдемо до кавомашин для кавоманів. Це Мілі та Нівона. І Мілі, третій бренд в цій серії. Мають отакий великий заварний блок, який на собі любить збирати кавку, то треба обов'язково раз на тиждень мити. От, щоб він виглядав у вас отак ідеально, як новий. От. І мало того, ця кава лишається отут. Ця деталь внутрі кавомашини, от коли ви вставляєте заварний блок, він одягається на цей вал. От, тож трохи кави з нього може попадати сюди. А це дуже погано, тому що якщо ця кава вам знищить оці детальки, кавомашина буде погано варити. Тобто цього допускати не можна, то тут треба промивати раз на тиждень. Поїхали. Міліти. Все починається з модельки Bistro на 9-го року, 4500 її ціна. Класичний там ще більший заварний блок, який треба теж само так мити і доглядати. От, ваги нормальну каву, нормальну, кращу за DeLonghi, так точно. От. Ну, можна брати, якщо хочеться зекономити. Так, потім CI-ка 14 року, 15 тисяч ціна. Вона без повного обслуговування, але всі деталі в нормальному стані. Тобто я її розбирав, тестував, перевіряв, тобто нема ніяких в мене бажань, скажімо так, щось сильно міняти. Тобто якщо ставити нові запчастини, да, вона буде краще, але ну, наразі така ціна на неї і вона нормально працює. От. Тож, це така економ-пропозиція. Молоко пінить нормально, каву варить нормально. Просто звичайна вживана кавомашина. Ремонту вона наразі не потребує, можливо, чищення. Тобто, да, я би, звісно, якби робив би повне ТО, але
як почати рахувати все, то ціна не буде такою цікавою. Тобто, дивіться. Економ-пропозиція, як я і сказав. По Ріста. Вже сучасна моделька, тут вже точно все добре, все гарно. 21 рік, 3000 пробігу, 6300 ціна з коробкою. Домашня кавомашина для смачної кави, компактного дизайну. Має Aroma Plus кавомолку, сучасну вже, як на всіх дорогих моделях Milit Nivon. І для кавомана, який хоче свіжу кавомашинку свіжого року, дуже рекомендовано. Потім далі йдемо модельки варіант за Passione. 19 року 8800 ціна, а варіант за 17 року 8000 ціна. Тут бункер з автоперемиканням і відсіканням на кожну порцію. То на кожну порцію кавомашинка бере зерна і його тут же готує. Це значить, що ми отримаємо суперсмак завжди. Так, давайте завершимо міліти. Це барісти в нас, моделька топ, яка готує каву. Тут такий бункер на дві половинки, тобто з кожної половинки можна собі брати і готувати суперкаву. До речі, капучино ми сьогодні робили на такій самій. Кольоровий дисплейчик, сенсорна велика панель керування. Але, звісно, ця заварна система нікуди не дівається. На цих машинах вона теж на собі любить зібрати кави, то не забувайте мити. От. І кавомашини з автоналаштуванням. Тобто кожну порцію вона трохи міняє налаштування. Не думайте, що якщо ви засипаєте одну каву, ви постійно нічого не будете міняти. З часом треба буде і помол трохи змінити, можливо, міцність. Є по цій машині лайфхаки, про це є відео, до речі, на каналі. Якщо подивитесь, вам допоможе в користуванні вашою, якщо у вас така, або плануєте купити. Тож, 18 рік 11 тисяч ціна, 11 тисяч пробігу 14 тисяч ціна, і 20 рік 10500 16 тисяч ціна. І свіженька ця, що вартує явно придбати, 12 місяць 2019 року, 2600 пробігу, 23 тисячі ціна. От. Єдине, що є невеличкі рисочки отут спереді. Давайте так, скажемо 90% зі 100. Тобто, що цікаво, людина брудною тряпкою, можливо, отут трохи теренула. От, в цьому місці, де ніхто не дивиться. Дисплей ідеальний. Тобто, як так робили, запитання. Слава Богу, що не в дисплей попало. А так, по всьому гарна, симпатична кавомашина. От, від німця, домашня, яка відповідає своєму пробігу. Так, це ми перемогли. Давайте перейдемо до Мілі. Мілі, як то старший брат Міліти. Більший функціонал, індивідуальний дизайн такий, квадратний, потужний. Там різні фірмові системи, як то Wi-Fi для керування кавомашиною. Отака система подачі молока, яка у вас буде промиватися, навіть якщо ви не будете знімати цей вхід для молока. Це така... Повернемо його назад. Якщо ви не будете з контейнером молока навіть знімати, все одно ваша кавомашина зможе прочистити оцю конструкцію. В тому і ідея. І більш економна серія – це 5-та серія, це 6-та серія. 17 рік, 4000 пробігу, невеликий пробіг, нормальна кавомашина в гарному стані, тобто теж за неї доглядали і небагато кави вона робила. Тут функціонал поменший, тут набагато більше напоїв. В принципі, ото і вся різниця. Наступний бренд Nivona – це бренд в цьому наборі Milit Nivon, який є технологічним лідером, скажімо так, який серйозно займається розробкою власних технологій і який має суттєво великий модельний ряд. Так, давайте почнемо. Сама недорога, що в мене є, 7500 коштує, 15 рік, 30 тисяч пробігу. Ця 8-ма серія вже з кольоровим дисплеєм і з переднім новим диспенсером, який там на більш старих машинах приносив клопіт, на цій вже ні. Тобто досить великий пробіг, але при тому кавомашина нормально готує, нормально пінить і всі функції працюють. Можливо, з часом, на цих машинах цей джойстик починає проскальзувати. Я думаю, тут так і є. Так, далі наступна наша пропозиція Nivon 769 моделька, 18 рік, 10 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. Після обслуговування все окей. Що в неї? В неї теж оцей джойстик, коли ми обираємо собі
напої, проскальзує. Тобто варто розуміти, що його треба крутити досить повільно, щоб на цій машинці він спрацьовував. Потім біленька, це 779, 19 рік, 15 тисяч пробігу, 13 тисяч ціна. Як на диво, на цій машині хоч і більший пробіг, але джойстик працює. Тобто ця моделька адекватніше реагує на керування. А так, білий колір, все працює, лате капучино, Bluetooth, предзмачування, 5 налаштувань міцності. Тобто весь функціонал, який потрібен, є в цій машинці. Далі ще одна 769. 20-го року, 8 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. Тут теж з джойстиком все окей. Як ще один варіант 7-ї серії цього покоління. Так, далі 7-ма серія сучасного покоління, моделька 795 і 790. 24 рік 2700 чашок, 22 рік 10 тисяч чашок. З покращень тут інший дисплей з іншою графікою, інший капучинатор передній, тобто, в принципі, ці машини повинні готувати каву трохи гарячіше. Загалом по нівонах молочні напої завжди гарячіші, ніж на мілітах. І я тільки що сказав про каву, я мав на увазі молочні напої. Кава однакової температури, що на мілітах, що на нівонах. Але молочні напої на нівонах гарячіші. Так, 8-ма серія сучасна, 821 і 821, тобто два брати. Ця з більшим пробігом 21 року 11600 пробігу, ця 5500 пробігу, 18 тисяч ціна, а тут у нас 15 тисяч ціна. І тут є мілкі рисочки по корпусу. Готують, в принципі, однаково. Кава смачна, міцна, насичена. Можуть готувати два молочних напої одночасно. Гарна графіка меню з таким джойстиком керування. Як на автомобілях BMW iDrive, можемо сказати. Топ-лінійка 9-10 серія на нівонах. Ці модельки йдуть в таких серйозних, потужних корпусах з іншою графікою меню. 930 моделька 2020 року, щось коло 10 тисяч пробігу. По суті, технічно вона являє собою 8-му серію 820-21 в такому серйознішому корпусу. І плюс тут кавомолка від 930. Ця є топ-моделлю побутового сегменту. Тут крутий сенсорний дисплейчик, керування джойстиком, молочний моторчик, який дозволяє вам більш якісно робити готування молочних напоїв. І, звісно, температура молочних напоїв на цих машинах, вона гарна. Так, потім 8-ма серія сучасного покоління, 8103 моделька, 23-го року, 500 чашок пробігу, 38 тисяч ціна з молочничком і стартовим набором. Тут є розробка технології. Коротше кажучи, ця машина зроблена зовсім по-іншому, ніж класичні нівони, і це майбутнє. Всі майбутні нівони будуть відповідати цій конструкції. І готує машинка гарно. З того, щоб я змінив би, тут досить невеличкий дисплейчик з керуванням тільки джойстиком. Я би зробив би його сенсорним. Можливо, це колись зроблять, можливо, ні. Але як кавоварка для кавомана дуже-дуже підходить. Тобто, готує кавомашина гарно, технології нові є, заварний блок мити можна рідше. Але все ж таки треба мити. Тут він фірмовий, але догляду теж потребує. Так, велика офісна моделька. Це в нас моделька 1030, 18 року, 9 тисяч пробігу, 23 тисячі ціна. Має дві водяні системи, тобто вона досить швидко готує молочні напої. Кольоровий сенсорний дисплейчик, керування джойстиком або пальчиком. І це в нас дисплей OLED, тобто він класний, дуже гарної якості. Великі бункера, моделька зроблена з акцентом на офіс. Тобто багато людей не будуть очікувати в черзі досить довго, щоб попити зранку кавки. Є таке. Давайте далі. Юра, як топ-бренд заводу Остерфрізма, де наші всі міліти нівони є. Все те саме, тобто кавомашини для кавоманів, але для себе, які потребують менше уваги, або якщо ви берете нову, то кавомашини з довгою гарантією. До речі, є такі в мене нові. Ціни можна подивитися на сайті або
уточнити індивідуальне. Дуже часто бувають різні акції на різні моделі, які, звісно, цінник просто не відобразить. Так, з чого починається Юра? З класичної модельки F9 2004 року, 30 тисяч пробігу, 5500 її ціна, вже на ті роки сенсорне керування. Потім наступна моделька J5, вона у нас 8 року, 21 тисяча пробігу, ручний капучинатор збоку, який запускається кнопочкою. Опускаєте трубочку в молоко, натиснули кнопочку, спінила, зробила вам пінку, після чого робите еспресо американо. Класичний заварний блок Юра тут теж є, тобто ви отримаєте максимальну якість кави. Далі модельки J9 в різних варіаціях, це 10-го року, 20 тисяч пробігу, без бокового капучинатора. Потім є у нас 15-го року 25 тисяч пробігу, та сама ситуація, 10 тисяч їм ціна. Якщо поставити капучинатор, є отакі варіанти, 15 рік, 20 тисяч пробігу, 13 тисяч ціна. Ці модельки з автокапучино, автолате, кольоровим дисплейчиком яскравим і всіма необхідними сучасними напоями. Ще варіації цієї моделі, 16 рік, 8 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. Це домашня, тобто як людина вдома була, вона за нею дивилась, доглядала. Цю модель осучаснили, змінили дисплей, там інша графіка зробили вихід гарячої води на передньому носику для правильного американо і додали можливість підключання Bluetooth. Він сюди ставиться і тоді ви можете керувати машиною через Bluetooth. Це у нас 17 рік, 14 тисяч пробігу, 21 тисяча ціна. Пішло сучасне покоління машин з новою рамою, це модельки Е8 і Е6. Це є 6 моделька, вона з ручним капучинатором, ручним піненням молока і наче 8 напоїв. 21 рік, 4700 пробігу, 15 тисяч ціна. І є 8. Це модельки вже з автокапучино, автолати, тобто автоматичні молочні напої тут є. 17 рік, 14 тисяч пробігу або 20 тисяч пробігу. На цій стоїть капучинатор з регулюванням пінки. Тобто ви можете собі міняти більш густу або більш пузирчасту піну по вашому бажанню. Моделька Е8 була з рестайлінгами. Це модель ЕА, це друга, скажімо, модифікація Е8. А це ЕБ, це третя модифікація Е8. Відмінні вони різним меню, трохи різними капучинаторами, і на цій моделі зроблено вихід гарячої води за переднім носиком для правильного американо. Це 19 рік, 4 тисячі пробігу, це 21 рік, 9 тисяч пробігу. І, звісно, дизайн їх трохи відмінний. В ЄБ серії він більш такий сучасний, викликає такий вид дорогого пристрою, скажімо так. На ЄА серії і першій серії Е8 він такий більш простенький. То так. Якщо ви любитель гарного дизайну, я 100% любитель, то, звісно, можу рекомендувати такі. Варіант Е8EB, 21 рік, 7 тисяч пробігу, 28 тисяч ціна. Ця сріблястий варіації. Ну і ручні кавомашинки для справжніх професіоналів, гарні, леліти, італійські, з металу. Стартова, скажімо так, в лінійці моделька Леліт Аніта з вбудованою кавомолкою, підом, тобто регулюванням температури. Це у нас 22 рік, 1003 пробігу, 24 тисячі ціна, темпер в комплекті. Тут є вбудована кавомолка, де ви собі зможете помолоти спочатку кави, а потім її тут же приготувати. Тут іде, скажімо, досить невеличкий бойлер, і метал такий максимально економний. І далі в нас Леліт Грейс. Тут іде та сама група, що на цих машинках, вона індивідуальна для леліта, але тут вже додано програмне коригування предзмачування, налаштування температури, більш міцний корпус, такий вже більш солідний, мілкі продумані детальки, як то підставочка для чашечки еспресо, щоб вона у вас не розбризкувалась. Модель покращена по всьому. То в нас 21 рік, десь 1000 пробігу, 30 тисяч ціна, і ця модель йде з коробкою. Тобто там комплект
всяких додатків, які людина назбирала для цієї кавомашини, і коробка теж до неї є. Тож, якщо вас зацікавили гарні кавомашини після обслуговування, після ремонту, в гарному стані, які готують смачну каву, звертайтесь, радий вам запропонувати. Не забувайте, що є юранові кавомашини, на них дається офіційна гарантія 5 років, 60 місяців. От, це українські машини, тобто там для ринку України, бо ну, якщо ви привезете Юра з-за кордону, будуть проблеми з гарантією 100%, скоріш за все, вам відмовлять, якщо щось станеться. В Німеччині вони дешевші, але це не просто так. Тобто, все зроблено для різних ринків. От. Тож, українські, якщо це цікаво, звертайтесь, з радістю запропоную вам класні кавомашини, як нові, якщо Юра, так і вживані, ну, з тих, що ви сьогодні змогли подивитись в цьому відеоогляді. Тож, дякую, до побачення. Радий був вам запропонувати щось цікаве.